Добрий вечір! Якщо вечір прожити в Україні, може бути добре. Зібралися якось всі народи землі з метою визначити, який з них найдурніший. Сперечалися, ледь не побилися. Аж раптом звідкилясь лунає голос. Як би там не було, але у нас пісні найкрасивіші! Словом, ви, мабуть, вже здогадалися, що сьогодні мова піде про передвиборчі обіцянки політичної сили Святослава Вакарчука. Ми знаємо, як налагодити ефективну антикорупційну систему, яка покладе край безкарності масштабних корупціонерів. Парламент стане місцем, де ухвалюються рішення, яких потребують люди, а не рядком неефективних витрат у державному бюджеті. Ми докладемо зусиль, аби викорінити всі прояви недоброчесності, зокрема плагіату, з усієї системи освіти. Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема. Ми запровадимо електронну систему моніторингу роботи парламенту. Люди будуть розуміти, як схвалюються рішення та як працюють їхні обранці. Ми запровадимо електронні підручники на планшетах для учнів шкіл. Пригадай той садок коло хати, де плика свої мрії мали. Ми змінимо найслабшу ланку у державі – неефективну владу, яку сформували політики старої генерації – та непорядні, неефективні управлінці, які 28 років крали у українців їхнє майбутнє. Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Ми запровадимо нові вимоги до редакційної незалежності медіа та забезпечимо ефективне державне регулювання роботи великих ЗМІ. Ми використаємо для протидії олігархам можливості сучасних цифрових технологій та аналізу великих даних. Ми побудуємо систему автоматичного збору інформації про зв'язки між членами олігархічних кланів та даних про фінансові транзакції, державних і приватних реєстрів та відкритих даних в інтернеті. Зібрані дані будуть використовуватися до побудови візуалізованих мережевих моделей олігархічних угрупувань, на яких можна буде побачити олігархів та пов'язаних з ними осіб і характер зв'язків між ними. Наша мочі! Ми запровадимо нові вимоги до суддів та прокурорів, які схвалюють доленосні рішення. Всі претенденти на посаду судді та прокурора будуть повинні пройти перевірку на доброчесність та на рівень IQ. Без будь-яких можливостей для маніпуляцій. Ми будемо працювати над відновленням довіри між лікарями і пацієнтами. Особисто я розумію, чому це так важливо для Святослава Вакарчука. Святославе, за пісні респект, але програма повна безобразів.